Замість Лось-Кам'янського будинку культури – сучасний музейний комплекс, присвячений дніпровським лоцманам. Розбудувати його планують до кінця 2021 року. Окрім історичних експонатів, там будуть технології доповненої реальності. Вони не лише допоможуть більше дізнатися про славетних земляків, а й відчути колорит їхнього часу. Дніпровські лоцмани майстерно оминали 9 найбільших дніпровських порогів та проходили без втрат найнебезпечніший з них – ненаситець. Нащадки запорізьких козаків проводили крізь бурхливі води Дніпра кораблі заможніх купців та плоти звичайних торгівців. Про майстерність лоцманів ходять легенди, а останній з них – Григорій Омельченко – заснував музей. Тут біля Південного мосту починались фактично як початки дніпрових порогів, хоча вони починались набагато вище, в районі Кременчуга, але самі 9 різних порогів, які є перепоною для сплаву вниз по Дніпру до Запорізької Січі, саме починались в районі Лоцманської Кам'янки, чуть нижче перший поріг – це біля Старих Кодак. У музеї лоцманів, що розташований у Лоць-Кам'янському будинку культури, зібрано понад 5 сотень експонатів, що розповідають про життя та ремесло славетних пращурів. Там і світлини, предмети побуту, і приладдя для човнів. І саме цей музей вже незабаром усучаснять та модернізують. Замість Лоць-Кам'янського будинку культури створять музейний комплекс, стилізований під хату лоцманів. Окрім історичних експонатів, там буде сучасне обладнання. Ми хочемо реалізувати технології доповненої реальності, аудіо-відео ефекти, які допоможуть поринути в справді от світ справжньої звитяги, відваги та цієї дуже такої складної справи. Кожна кімната музейного комплексу буде присвячена побуту та ремеслу лоцманів. В одній планують відтворити їхню майстерню, у другій – кімнату, а у третій розташують човен, на якому за допомогою спецефектів можна буде відправитися у віртуальну подорож бурхливим Дніпром. Розраховують, новий музейний комплекс стане ще одним туристичним магнітом Дніпра. Створити його планують до кінця 2021 року. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».